Ми знаходимося у відділенні, де лікуватимуть хворих із ковідною патологією. Тут є 20 ліжок, 6 із них для пацієнтів, які потребують інтенсивної терапії. Це палата інтенсивної терапії, розповідає медична директорка університетської лікарні Ірина Герасимець. Палата обладнана апаратами штучної вентиляції легень, концентраторами кисню. До кожного ліжка підведений струменний кисень. Площа цієї палати дозволяє нам проводити всі маніпуляції і процедури, які необхідні будуть для надання невідкладної інтенсивної допомоги важкохворим пацієнтам. Площа палати 25 квадратних метрів. У відділенні є 4 бригади медиків, які лікуватимуть хворих на COVID-19. У кожній бригаді по 16 працівників, каже головний лікар медзакладу Василь Бліхар. Кожен відділ має свій штат, але в залежності від того, скільки хворих, які хворі, ми будемо тут міняти і збільшувати по можливості або зменшувати. Якщо хворі легкі, наприклад, в реконвалесценти, тут нема потреби тримати повний штат. Якщо хворі важкі, реанімаційні, коли треба до одного пацієнта двох медичних працівників. На складі є достатня кількість костюмів, ми будемо забезпечені. Буде поступати хворий, буде зміна формуватися, і ми будемо відповідно втягати і санітарок, і медсестер, і лікарів. Василь Бліхар каже, приймати пацієнтів з коронавірусом у це відділення будуть лише тоді, коли місця для таких хворих в інших медзакладах будуть заповнені. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.